Якщо ви довго наважилися на те, а бути мені актором чи не бути, ну, треба ще подумати. А все ж таки присвятити більше часу своїй дитині і навчити її акторські майстерності потрібно. Ну, як варіант. Ось, і якраз про це сьогодні поспілкуємося про акторську майстерність з ранковою гостею Анжелікою Оніщук, актриса-викладачка з акторської майстерності. Доброго ранку! Доброго ранку! Так, насамперед запитаю, ви вже ходили в ополонку, чи ви не такий авантюрист? Я не така авантюристка. Я, напевно, трошки утримуюсь цього року, поки що. Ага, поки що. Поки що. Колеги. Я не готова трошки. Ми, знаєш, у нас жіноча солідарність. Ми поки що накопичуємо сили, енергії, акторської майстерності, щоб красиво пірнути потім в ополонку. Де ти була попереднього інтерв'ю з жіночою солідарністю, коли казали, я їду плавати? Але, уявляєш, там все, давай будемо про інше інтерв'ю іншим разом. А зараз ми поговоримо про акторську майстерність. Так. Дивіться, ви займаєтеся саме з дітками, правильно? Так. А чи займалися ви колись з дорослими? Ні, на жаль, чи на щастя, я не знаю. Поки що я займаюся з дітками. У мене найменша дівчинка 4,5 рочки і найстарша дівчинка 12 рочків. Дорослі, мені здається, це більша відповідальність, це треба мати більше досвіду, навичок. Тому, можливо, з часом мені доведеться комусь допомагати саме в акторській майстерності, але поки що. Я чому запитую? Наприклад, якщо ми розуміємо, що людина доросла вирішила займатися акторською майстерністю, то це, можливо, вона вирішила стати актором або зніматися в рекламі. З яким меседжем, з якою ціллю звертаються батьки, коли хочуть, щоб їхні діти займалися акторською майстерністю? Навіщо це? Ну, ми будемо уникати того, що просто батьки хочуть віддати кудись свою дитину, щоб вона вже там була, ніби як садочок. Але зазвичай на акторську майстерність дітки приходять після садочку, після школи. І головний меседж, головне питання батьків, щоб дитина стала більш впевненою в собі, щоб вона більш красиво розмовляла. Якщо це саме там 10+, то вже точно зрозуміло, чи дитина класно себе поводить серед своїх однолітків в соціумі, чи вона трошки така затиснена, їй треба трошки допомогти. Взагалі, акторська майстерність, вона необхідна, мені здається, кожній дитині, просто задля того, щоб розвивати фантазію, уяву, увагу, концентрацію, якось персоналізувати себе в соціумі. Також ми навчаємо і сценічній мові, дихання, дикція, орфографія. Це все дуже важливо знати ще з маличку. І комусь ми прививаємо любов до сцени ще от з такого змалку. І хтось дійсно мріє вже там з 5-10 років стати професійним актором театру та кіно і от радиться зі мною інколи там, а як вам було, а як ви, і я вже ділюсь своїм досвідом. Ух ти! А як часто діти відкривають свої таланти і наскільки швидко видний ефект, що, наприклад, дитина була така трошки замкнута в собі, декілька уроків і вже наповно виходить і відкривається? Ну, на жаль, декілька уроків такого я не помічала і, напевно, це неможливо за декілька уроків, але одразу видно потенціал дитини на заняттях. Тобто її увага, вона здатна на те, щоб сконцентруватися хоча б на деякий час, хоча б на якусь вправу в ігровій формі, чи її увага розконцентрована і їй важливі якісь інші речі, якісь ігри, якісь, не знаю, іграшки, які на люстрі там висять. І я розумію, що з дитиною важче працювати, вона не налаштована, вона не розуміє суть цього заняття. Деякі діти досі ходять і не розуміють, що я від них хочу, що я від них вимагаю, тому що в нас майже всі вправи для діток в ігровій формі. І вони це сприймають як гурток, як такий табір літній. Ось. Тому, звісно, з віком, напевно, приходить це розуміння. Від, напевно, 10 років, від 7, напевно, до 10 років діти вже більше розуміють суть акторської майстерності і чим ми взагалі займаємось на заняттях. А які вправи ви робите для дітей? Це більш такі дитячі вправи, чи це, мабуть, і такі вправи, які для дорослих? Всі дорослі вправи я гримую під ігровими такими формами, тому всі, звичайно, вправи і тренінги, вони всі дорослі, наприклад, артикуляційна гімнастика. Або можемо щось спробувати тут, знаєте? От давайте нам артикуляційна гімнастика зранку, от те, що треба. Звичайно. А якщо в дитячій ігровій манері, я взагалі буду щаслива.
можливо. Так, іграшок не буде. Так, ну як це? Давайте спробуємо. Звичайно, я можу пояснити, як я діткам пояснюю. Наприклад, так, супер. Ми дітки, ми дорослі дітки. Добре, 28 дітки. Дрочки і 22 дрочки нормально. Міг би вік мені не казати. Ну нічого. Добре, нехай, дітки, значить... розпочинаємо розвивати, розігрівати свій артикуляційний апарат. Перша вправа – трубочка. Уявімо, що ми цілуємо зранку маму і йдемо в садочок. Це так мило. І посміхаємось новому дню. Широкою посмішкою. І робимо це в певному ритмі. Тобто мама-посмішка. Так, якщо вони збиваються з ритму, я можу підстукувати, підхлопувати, навіть можу вімкнути якусь дитячу мелодію, яку вони знають з якимось певним ритмом, і вони вже під цей ритм, ось так, з такими очима, не розуміючи, чому вони це роблять, повторюють за мною. Ну, звісно, треба все показувати на своєму прикладі, щоб вони не збивались. Як тільки я зупиняюсь, вони також зупиняються, і все, вони не хочуть нічого робити. Дивіться, у цієї дитинки добре все працює? Прекрасно. Є в дитинки потенціал, так? А що далі, що ми можемо зробити? Ось ви кажете про те, що ви уділяєте увагу і орфоепі. Тобто, як так розумієш, що це такі ще як і невеличкі, як заняття з логопедом. Тобто, якщо у дитини є якісь проблеми, то ви допомагаєте. От можемо в якомусь напрямку в цьому саме спробувати якусь справу? Орфоепія... Я не знаю, тому що зазвичай в діток проблема з вимовою звуків та з подачею голосовою саме під час якоїсь вистави або сцени. У них зі звуком все класно, вони можуть голосно кричати, але куди саме спрямувати цей звук, в який момент, вони не знають. І це, напевно, більше... По ходу ми, коли репетируємо якусь сцену, вчимо якийсь текст або розучуємо етюд, я їм якось на прикладі їх тексту вказую, що ось тут можна більше, ніби ти кличеш десь там свою подругу в садочку, вона там десь за парканом, і тобі треба до неї докричатися, і тоді вона тебе почує. І от саме цим текстом дитина вже з певною задачею виконує і промовляє цей текст. Тобто, щоб дитина зрозуміла краще те, що ви від неї хочете, ви починаєте переходити якби в її гру, в її правила так. життя і когось там кликати. Тобто, все на їхньому прикладі життя будує. Все на їхній мові дитячій, ага. Все буквально на пальцях розкладаю, тому що, звичайно, такі поняття, як артикуляційна гімнастика, розігрів мовного апарату, для них це якісь нові слова іноземні. Треба просто їм якось м'яко пояснити, що це їм допоможе, що це зараз буде весело, що ось ми зараз будемо... Там морозиво якесь, тобто вправи для язика робити і так далі. Там, коли вправи на щелепу, ми опускаємо ліфт вниз. Ну, тобто це все такі примітивні дитячі приклади. В принципі, в університеті Карпенка-Карго, який я закінчила, нам Олександр Васильович Завальський, мій гуру сценічної мови, якому я завдячую також своїми навичками, також нам пояснював все отак на пальцях, як маленьким діткам, тому що треба все... Розуміти на такому базовому рівні і для дорослих теж. А важко перемикатися з дорослого життя все-таки в дитяче? Мені здається, ні, тому що в кожному з нас є така маленька дитинка, яка все одно сприймає вправи з артикуляційної гімнастики, як опускання ліфту чи смоктання цукерки. Це все класно, піднімає настрій, тому немає якоїсь проблеми. Ось я виходжу після занять, і я там не можу налаштуватись на серйоз, на дорослі проблеми. Навпаки, я на заняттях розслабляюсь. Ну, інколи, звичайно, це важко зробити, бо дисципліна у діток, звичайно, страждає, і навіть дуже, і вони займають багато сил та енергії, але як не крути, вони дарують настрій, вони тебе повертають дитинство, і це такий класний досвід. Ви знаєте, ви на початку інтерв'ю сказали про те, що розпрацьовується за рахунок таких акторських занять дитяча уява. Так. Я просто згадую те, що ми були в щасливому дитинстві, росли на вулиці, і уява була, що дерево – це твій будинок, там, це корабель. А зараз, наприклад, подивитися там на маленьких діток, у них немає оцього, ну, ігрової цієї форми, у них якось все звужується до того, що вони бачать перед собою. То чи складно вам саме на акторських заняттях от розпрацьовувати їхню уяву? Насправді, чи я такий щасливчик, в мене дітки, вони взагалі дуже приходять вже з розвиненою уявою. Вони виконують вправу і можуть в цю секунду піти, мені треба готувати їсти для мами. І дитинка розвернулася і собі пішла, покинула вправу, покинула партнерів, покинула викладача, їй вже потрібно йти
відіграла. Так, в неї там своя вистава, своя сцена, і вона собі там з іграшок побудувала собі там кухню. Тому що в мене є завдання з акторської майстерності. Уявіть, що ми зараз готуємо сніданок для нашої мами, для нашого тата, і вони там починають. А коли вони самі проявляють ініціативу, я ніколи їх не зупиняю, якщо вони йдуть задіювати свою увагу самостійно, то я тільки підтримую, кажу, добре, іди, я тебе не чіпаю, потім мені принесеш на пробу. Тобто це свобода, не треба їх обмежувати, найголовніше і залякувати, тому що це досить серйозна сфера і професія, і не потрібно заздалегідь їх лякати, що це там, якщо ви не будете зараз займатись, то ви не станете акторами. Ні, для них це зовсім інше. Для них це айпака тоді, да? Тоді, якщо не хочете займатися, тоді і не буду. Да? Ну так, так, цілком. Ну, якщо ви не хочете, то я і теж не буду. Ну, звичайно, таке може бути. А ви пам'ятаєте свого першого майстра, вчителя, від якого перейшла така любов до акторства? Звичайно, це мій майстер з університету Карпенка-Карого, Висоцький Юрій Пилипович, наш другий викладач Локтіонов Євгеній Віталійович з акторської майстерності і Олександр Васильович Завальський зі сценічної мови. Вони привили нам непереможну, непереборену любов до сцени, до сценічної мови і, напевно, донесли нам суть і важливість цієї сфери. Ну і куди ж без любові? Любов – це найголовніше. Без любові в нашій сфері, на жаль, складно. А до університету десь займалися? Чи все ж таки вже прийшла просто ідея «хочу бути акторкою» і пішла? Так, до речі, до університету я згадала ще, це, напевно, дійсно найперша людина, яка відкрила мені світ акторської майстерності. Це викладачка з акторської майстерності та діюча актриса драматичного театру Волинського драматичного, звідки я родом з Волині, Світлана Органіста. Світлана Леонідівна Органіста. Щоб передати привіт. Я передаю привіт, я вас обожнюю, ніколи не забуваю, завдячую всім, що я зараз маю, вам, зокрема, дуже вам дякую і привіт з Києва. Так, ми з нею займалися рік, вона мене готувала до вступу, і вона мені відкрила ці двері в світ мистецтва, тому що я вступала, мені здається, як і більшість студентів, абітурієнтів, абсолютно не розуміючи, так, прикидаючи, що мене може очікувати, але ти все одно всього не дізнаєшся без свого досвіду, і вона мене трошки підготувала до цієї складної, до цього складного шляху. А ось мені цікаво. Тобто, знаєте, ну, коли віддають дітей, там, наприклад, на танці, вони приходять вдома, влаштовують танцювальні концерти. А от коли, наприклад, вони сходили на акторську майстерність, що розповідають вам батьки, що такі спектаклі влаштувала вдома, і що, можливо, потім батьки кажуть, а можу до вас записатися? Ну, теж хочу там якось себе трішки розрухати в цьому напрямі. Ну, батьки до нас не записуються. У нас студія, вона займається і танцями, і малюванням, і англійською мовою. Можливо, в них виникає більше питання там записатися на якусь хореографію. Але діти, так, перед сном інколи якісь етюди, якісь танці, які ми вчимо на виставу. От у нас була вистава 12 місяців, у нас там був танець сніжинок, і, значить, діти перед сном, давай цей танець повторюють, якщо вони ще музику схожу почують, то взагалі там йдуть вже танцювати прямо на матрасі, прямо на ліжку. А от можна, можливо, ви зараз згадаєте найяскравіше таку ситуацію з однією з дітей, ну, з тих, хто у вас навчався, можливо, знаєте, чимось вас здивували. От ви прийшла на заняття і ви вау, або талант, або цікаве якесь креативне мислення. У мене є дівчинка, її звати Мілана, вона досі в мене навчається. Їй 4,5 роки, але в неї настільки яскравий, виражений акторський потенціал, вона ще, звісно, не розуміє цього. Я постійно наголошую її мамі про те, що ваша дівчинка дуже здібна. Будь ласка, не втрачайте цього, хай вона займається, їй це подобається. Це якраз та дівчинка, яка виконує вправу і просто йде собі в інший кут кімнати виконувати свої якісь акторські етюди. У неї дуже низький, красивий голос, який деякі студенти, деякі актори не мають у дорослому житті, у дорослому віці. Вона вже, от їй якось, напевно, пощастило, як то кажуть, Бог поцілував її в голівеньку і подарував, напевно, такий потенціал, талант. Чи розвине вона його далі, я буду її в цьому підтримувати і наголошувати на те, що їй треба це розвивати і берегти.
От інколи діти, вони більш зажаті з викладачем там, або з кимось іншим, а вдома можуть бути більш такі розкриті. Як, що порекомендуєте батькам, щоб їхні діти розвивалися вдома? Можливо, якісь справи або якісь підказки? Мені здається, найправильніша і найвлучніша рекомендація буде розмовляти з дітками, тому що вони, можливо, інколи соромляться або затискаються сказати про свої бажання, що вони зараз хочуть, про що вони зараз думають, можливо, якусь божевільну мрію, що в них там вони десь там побачили в фільмі чи в мультфільмі, і вони там хочуть це втілити в реальному житті, і вони за рахунок такої сором'язливої вдачі, просто цього бояться і тому не виходять на контакт. Мені здається, не обмежувати, не обрізати, як то кажуть, крила, навіть якщо здається, що це якась маячня, що там твоя дитина хоче, куди вона там намагається потрапити і так далі, щось сказати. Ні, хай вона це зробить, так, можливо, потім наслідки будуть якісь непередбачувані, але дитина буде відчувати довіру до мами, до тата і головне, в неї буде свобода, і вона буде розуміти з часом, що ця свобода в неї є, вона має на неї право, і, звісно, набирати сміливості таким чином. Клас. Мені здається, сьогодні дорослі телеглядачі, які подивилися наше інтерв'ю, думають, так, я б теж пішов на ці акторські курси, проте є змога вашим дітям зайнятися саме цим напрямом. Ми з Олесем сьогодні трішки зробили артикуляційну вправу, вже говоримо чіткіше. Я до цього часу ще. Ми хочемо вам подякувати за те, що ви завітали і подарували дійсно якесь таке розуміння того, що, щоб, можливо, навіть дітям краще донести вправи, просто потрібно потрапити в їх світ. А якщо вони потрапили не в свій світ, просто спілкуйтеся зі своїми дітьми, тому що, можливо, вони неправильно донесли свою думку, а хочуть, боялися сказати. Ось також може бувати. Тому спілкуйтеся це насамперед, а в разі чого відправляйте в акторську школу, дай нехай навчається. Я нагадаю, що у нас сьогодні була Анжеліка Оніщук, актриса, викладачка з акторської майстерності. І знову дякуємо вам за перегляд цього відео. Обіцяємо вам, що і надалі будемо вас дивувати. Найголовніша умова – будьте разом з нами. А щоб бути поруч з нами, потрібно поставити дзвіночок, поставити вподобайку, і ми чекаємо ваші коментарі.